11-класниця 17-ї школи Тернополя Олена Табака у Німеччину їде вже вдруге. Про цю країну і життя німців у дівчини лише приємні спогади. До обіду уроки, далі цікаві екскурсії Німеччиною, нові знайомства та безліч позитивних емоцій. Дуже добре, що ми маємо таке партнерство. Це і дуже велика можливість побачити іншу країну, подивитися, як там люди вчаться, яке там інше життя, традиції. Я вже там раз була і мені дуже сподобалось, оскільки він трошки відрізняється від нас. Там пунктуальність і школи зовсім інші, навчання. А от однокласниця Олени Діана Дмитрів у Німеччину потрапить вперше. Планує вдосконалити знання німецької мови, адже живе спілкування, на думку дівчини, не замінить ніякий підручник. Я вже в 11 класі вже буду 10 рік вивчати німецьку. У нас зараз в 11 класі вже 4, з 10 класу 4 різних німецьких, 4 різних напрямки. Тобто, ну, я не знаю, як на мене, це дуже хороша підготовка. Проводжали учнів у Німеччину на урочистій лінійці великою шкільною родиною. Також прийшли друзі та батьки. Звичайно, що тільки в нашій школі є така унікальна можливість для дітей відвідати Німеччину, ознайомитися з культурою, з традицією цієї країни, з традиціями. Також пожити в сім'ях, які є безпосередньо носіями німецької мови, німецької культури. 10 днів тернопільські учні житимуть у місті Шмалькальден за звичним графіком німецьких школярів. Навчання поєднають із відпочинком. Це ідеальні умови, аби добре вивчити мову, переконана керівник проекту «Міст-єднання» та вчитель німецької мови Марія Колиба. Я так ввела таку статистику, то вже десь біля 18 дітей навчається в Німеччині, є студентами німецьких вузів, дуже багато є студентами нашого україно-німецького факультету, багато поступають в Київ, в Львів цього року, наприклад, і не тільки суто на ін'яз, на чисту філологію, але вони вибирають економіку з іноземною, право з іноземною. Одним словом, я думаю, що це дуже добре діло, тим більше ми традиції, звичаї народу пізнаємо. Співпраця німецької гімназії міста Шмалькальден і 17-ї школи Тернополя триває з 2002 року. Відтоді що 2 роки заклади обмінюються учнями. Настільки ми з нашими школярами сподобалися німецькій стороні, що вони зразу перший рік заключили між нашою школою і гімназією міста Шмалькальден такі партнерські відносини. Хоча школа подібна Івано-Франківську, школа номер 5 років мусила їздити, щоб знайти такі партнерські відносини. От і з цього часу, з 2002 року, такі партнерські відносини в нас тривають. Німецькій гімназії директор Тернопільської школи передав подарунки із символікою Євро-2012 і запросив тамтешніх учнів до Тернополя.